Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини з ведення від ОВА за добу. 14.00, Ізюмський район, Барвінківська територіальна громада, село Велика Комишуваха. Під час проведення польових робіт підірвався трактор. Постраждав 54-річний водій, госпіталізований. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Барвінківського напрямків за добу евакуйовано 171 особу, серед них 34 дитини. Рятувальники звітують. Протягом доби здійснено 24 оперативні виїзди. Працюють і сапери ДСНС, які гектар за гектаром розміновують небезпечні території у прифронтовій Харківщині. Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не було. Близько 15-ї у полі поблизу села Велика Комишуваха Барвінківської громади Ізюмського району стався підрив трактора на невідомому вибухонебезпечному предметі. Внаслідок детонації вибухівки постраждав 54-річний тракторист. Пошкоджена техніка. Постраждалого госпіталізовано до лікувального закладу. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 103 одиниці вибухонебезпечних предметів. Працівники Нацполіції документують наслідки воєнних злочинів російських військових. Військові Російської Федерації продовжують порушувати закони та звичаї війни, завдаючи ударів по мирних мешканцях. 23 жовтня, 3.19, село Лісне, Кап. Авіабомба влучила в дорогу. Пошкоджено 12 приватних будинків, дитячий садок, господарча споруда, гаражі. Постраждало троє цивільних. 3.20, село Безруки, знову Кап. Влучання в городі домоволодіння. Пошкоджено 7 будинків, господарчі споруди та гараж, без потерпілих. 10.10, село Куп'я. Вузловий, ракета Х-38. Пошкоджено переправу. 11.54, місто Куп'янськ. Виявлено ворожий нерозірваний баражуючий боєприпас на базі FPV-дрону. Без постраждалих. У селі Велика Комишуваха у полі під час польових робіт трактор наїхав на міну. Постраждав водій 1970 року народження. На місцях подій працювали слідчі криміналісти вибухотехніки. 23 жовтня поліцейські здійснили 25 оглядів місць подій. Внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. Волонтери та працівники Національної поліції допомагають похилим людям, родинам з дітьми та маломобільним людям дістатись безпечних місць. 23 жовтня під час евакуаційних заходів було задіяно 30 поліцейських у складі 12 евакуаційних груп. З Куп'янського району силами поліції евакуйовано 75 людей, в тому числі 5 дітей. Село Ківшарівка – 14, місто Куп'янськ – 37, село Куп'янськ-Вузловий – 9, село Курилівка – 5, село Біле – 2, 1 дитина, село Велика Шапківка – 3, 1 дитина, село Моначинівка – 5, 3 дітей. За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському та Харківському напрямках тривають боєзіткнення. На Харківському напрямку відбулося 7 бойових зіткнень з російськими загарбниками. 5 атак в районах Вовчанська та Тихого відбито українськими воїнами. Ще 2 тривають. На Куп'янському напрямку противник 9 разів намагався витіснити наші підрозділи із займаних позицій поблизу Піщаного, Кругляківки, Стопової, Новоселівки, Лозової, Вишневого та Першотравневого. 2 атаки досі триває. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну 2 крилатими ракетами Х-22, 2 керованими авіаційними ракетами Х-59 та випустив 50 ударних БПЛА типу «Шахет» та безпілотники невстановленого типу. Військові звітують. Станом на 8.30 ранку підтверджено збиття 40 ворожих БПЛА в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Черкаській, Кіровоградській, Київській, Полтавській та Чернігівській
Харківській областях. Крім того, 7 російських безпілотників локаційно втрачено, один зранку в повітряному просторі України, ще 2 повернули у напрямку Росії та Білорусі. Ворожі ракети не досягли своїх цілей. На Київщині впали уламки російських дронів. За даними ОВА, в одному з районів області внаслідок падіння уламків є незначні пошкодження вікон в будівлях 2 підприємств. Крім того, сталося пошкодження корпусу трансформатора та загоряння трав'яного настилу. Пожежа ліквідована. Постраждалих немає. Через російський обстріл залізничної ділянки поїзди тимчасово не курсуватимуть до Херсону, а зупинятимуться в Миколаєві. Про це повідомили в «Укрзалізниці». Відновити сполучення планують до зворотнього рейсу. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Чернівецькій області зафіксували землетрус. Як повідомили в головному центрі спеціального контролю на території Чернівецької області, ввечері зафіксували землетрус магнітудою 3,1 бала. За попередніми даними, поштовхи були відчутні в декількох районах, але значних руйнувань або постраждалих наразі не виявлено. Президент США Джо Байден оголосив про надання Україні 20 мільярдів доларів позики за рахунок активів РФ. У рамках пакету G7 Сполучені Штати оголошують про надання Україні 20 мільярдів доларів позик, які будуть повернені за рахунок відсотків, отриманих від знерухомлених російських суверенних активів. Тобто Україна може отримати необхідну допомогу зараз, не обтяжуючи платників податків, йдеться у заяві, оприлюдненій Білим домом. Байден додав, що це ще не одне нагадування, що США та наші партнери з G7 продовжуватимуть підтримувати Україну. У Верховній Раді України пропонують вимірювати мовленеві компетенції у дітей. Відповідний законопроєкт щодо забезпечення створення українськомовного освітнього середовища в школах передбачає розроблення в Україні системи вимірювання мовленевих компетенцій дітей, здобувачів освіти. За визначенням автора законопроєкту, система вимірювання мовленевих компетенцій дітей є важливим компонентом освіти, особливо на етапі перехідного періоду між дошкіллям та молодшою школою. В Україні ціни на м'ясо найближчим часом можуть зрости до 15%, прогноз експертів. Курятина здорожчає на 5-8%, свинина може піднятися в ціні на 10-15%, яловичина – на 8%. Подорожчання пов'язують з підвищенням податків, зростанням цін на корми і підняттям тарифів, зокрема на електроенергію. В Україні до 2030 року не вистачатиме від 5 до 10 мільйонів працівників. Брак людського ресурсу – один із найкритичніших викликів для країни. Про це заявила директор комісії USAID в Україні Теодора Делл. Експерти провели дослідження та підрахували, що зараз рівень зайнятості в Україні – 52%, тоді як в Європі ця цифра – 76%. Представники USAID вважають, що акумулювати цей ресурс можна із власного потенціал України. Туреччина завдала авіаударів по об'єктах курдів у Іраку та Сирії після теракту в Анкарі, внаслідок якого відомо про 5 загиблих та 22 поранених. У Міністерстві національної оборони Туреччини заявили про завдання повітряних ударів по об'єктах робітничої партії Курдистану, розташованих на півночі Іраку та північній Сирії. Така операція відбулася після нападу 23 жовтня на офіс аерокосмічної компанії у турецькій провінції Анкара. Турецька сторона вважає, що у нападі винна заборонена Україні РПК. За даними турецького міністерства, в результаті ударів загалом було успішно знищено 32 цілі, які належали терористам. Дійсно, Харків практично постійно знаходиться під обстрілами. Останній обстріл був 22 жовтня, коли були прильоти КАБів в Холодногірський район міста Харкова, де була така пожежа. Крім цього, були вибиті вікна
в житлових будинках приватного сектора, який розташований біля міста влучання цього каму. Крім цього, було обстріляно Київський район міста Харкова, кам потрапив біля школи. Це, хочу сказати, шостий прильот біля цієї школи, теж було вибито вікна. Крім цього, постраждали будинки, багатоповерхові будинки, там теж вибито вікна. Наше комунальне підприємство, всі відповідні служби працювали, зараз закриті всі контура, обслідували дахи, теж ремонтуємо дахи, тобто усунюємо всі ці руйнації, які нанесла нам Російська Федерація. Взагалі хочу сказати, що сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, не було обстрілу міста Харкова, але, знаєте, певна тривога зберігається, постійно лунають повітряні тривоги, але, незважаючи на все це, Харків живий, Харків працює, всі комунальні підприємства працюють, надаємо послуги комунальні в житлові будинки харків'ян, в виробничі підприємства, так що місто живе і працює. Ми не можемо собі дозволити постійно працювати і надавати дітям навчання в режимі офлайн, але що стосується тих просторів, які ми обладнали під землею, це безпечні простори, то там продовжуємо навчання дітей. Це, нагадаю вам, 6 станцій метрополітена, які ми переобладнали для того, щоб діти мали можливість навчання. Крім цього, як ви пам'ятаєте, ми побудували першу в Україні підземну школу. Вона теж працює кожного дня і надає можливості навчання дітям. Це приблизно 1000 дітей, 2 зміни навчаються в цієї школі. Крім цього, будуємо ще 6 школ під землею. І будемо продовжувати цю роботу, бо ми вимушені це робити для того, щоб діти мали можливість навчання. Що стосується вишів, то так, виші працюють практично всі в режимі онлайн. І хочу подякувати і нашим вченим, і нашим викладачам, які, незважаючи на постійно лунаючі повітряні тривоги, навчають студенти. Крім цього, декілька вишок обладнали підземні простори. І там в режимі вже комбінованому навчаються студенти, бо для нас дуже важливо зберегти той потенціал, який є в місті Харкова, а завжди Харков був таким центром студентства і центром навчання наших студентів у вишах. Моя команда працювала спільно з урядовою командою і спільно з фінансовими інституціями для того, щоб залучити ці кошти. Перш за все, хочу сказати, що це довіра до нашого міста з боку ЄБРР. І для нас це дуже-дуже важливо. Ми залучили кошти в розмірі 25 мільйонів євро під дуже низьку відсоткову ставку. Крім цього, нам надали грант. Цей грант надали Сполучені Штати Америки під гарантію Іспанії. Це 10 мільйонів євро, як я вже сказав. І цей грант дуже важливий, бо для нас це кошти, які ми будемо направляти на наше комунальне підприємство. А вивільні кошти, які будуть, ми будемо направляти для створення енергетичної безпеки всього міста. Тому ми розуміємо, що ці кошти потрібно віддавати, але прорахували для того, щоб у нас була така можливість. Колись один із найбільш густонаселених районів Харкова сьогодні більше схожий на постапокаліптичне поселення. Північна Салтівка прийняла на себе основний удар росіян, що на початку війни хотіли взяти місто штурмом. Тому зараз тут нагадування про жорстокість ворога можна побачити ледь не на кожному кроці. Проживаю на Північній Салтівці, саме в цьому будинку. Будинок зазнав значних руйнувань. Сусідній під'їзд, другий, планується зносити.
перший, ну, вже третій рік стоїть, з великими пошкодженнями на верхніх поверхах. Однак із часом, попри перманентні обстріли, на вулицях, здавалося б, мертвого району почало з'являтися дедалі більше людей. На третій рік війни поряд із розваленими будинками тут квітнуть клумби, курсує громадський транспорт та грається малеча. Північна Салтівка продовжує жити, і сьогодні як міська влада, так і закордонні партнери із впевненістю говорять, що у цього району є майбутнє. Майбутнє, яке 21 жовтня набуло конкретного вигляду. Адже цього дня в онлайн-форматі відбулося підбиття підсумків міжнародного архітектурного конкурсу з відновлення Північної Салтівки, ініційованого містом спільно з фондом Нормана Фостера в рамках розробки концепції генерального плану відбудови. Наш широкий проєкт називається «ООН для українських міст». Він проходить за принципами екологічності, сталого розвитку. Ми плануємо не тільки оживити українські міста, ми дивимося широко і далеко. Ми хочемо, щоб це було прикладом для екологічного містобудування, для сталого розвитку як економіки, так і міського простору. Я впевнена, що цей проєкт змінить життя багатьох людей на краще, що це буде прорив. Цього вимагають і надзвичайні умови, в яких створюється цей проєкт. Я дуже рада, що була співпраця між місцевими та іноземними спеціалістами. Цей проєкт є одним із пілотних і є інтегральною частиною нового генплану, покликаного відповісти на ті виклики і потреби, які зараз стоять перед українськими містами. Цей конкурс об'єднав багатьох творчих людей. І я рада, що учасники із різних країн познайомилися з Харковом, Північною Салтівкою. Ми часто говоримо, що ми хочемо перебудувати так, щоб було краще. Підбиваючи підсумки, члени журі, до яких входив і харківський міський голова Ігор Терехов, обрали три проєкти переможці. Серед них і концепція британських фахівців під назвою «Зцілення Харкова від руїн до відродження». Ця розробка у першу чергу фокусується на зміцненні будівель за допомогою перероблених матеріалів місцевого виробництва. Тобто автори пропонують брати певні елементи пошкоджених будинків та повторно використовувати їх для формування нової бетонної модульної системи. Також задум розробників передбачає, що сильно пошкоджені конструкції слід повністю видалити, а ті, що знаходяться у відносно кращому стані, необхідно означити модульними збірними екзоскелетами. Окрім цього, фахівці запропонували розширити житловий простір мешканців за допомогою зимових садів та терас. Харків'ян подібні рішення приємно здивували. Ми проживаємо на Северній Салтівці. Наш будинок частково вже встановлений, ну ще доработок много. Ну, хотілося б такий город мати з зимовими терасами, красивими будинками, в яких, ну як, жити дуже легко буде. Ну, звісно, подобається, звісно, це прикольно, це класно. Хотілося б в такому домі жити, ну, надіюсь, що це буде. Хочеться в це вірити. Як показує життя, все нове значно, мабуть, краще, ніж старе. Матеріали з переробки, до них відношуся цілком нормально, але... Але наразі це не саме головне, що воно було побудоване. Головне, щоб було зроблено гарно та і все. Дуже подобається. Дуже подобається, шалено. Якщо так і буде, ну це дійсно приємно і людям буде жити. Я вважаю так, гарно. Місцева влада, організатори конкурсу та його учасники одноголосно зазначають, що ідеї, викладені в проєкті «Зцілення Харкова від руїн до відродження» та в інших запропонованих концепціях після вдалої реалізації на Північній Салтівці, можуть бути масштабовані на увесь Харків чи навіть Україну. Погоджуються з цим і місцеві жителі, говорячи, що вірять у те, що відбудоване місто буде кращим, ніж довоєнне. Адже незламним харків'янам все під силу. Ви ж самі розумієте, харків'яни сильні, наша нація. Ми все зможемо пережити. Ну от я особисто ні разу з Харкова не виїжджала. Всю війну тут пробула. Тому я особисто патріот свого Харкова. Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків новини. Молодь Харкова зустрілася з директором департаменту надзвичайних ситуацій, щоб дізнатися більше про роботу рятувальних служб у прифронтовому місті. На зустрічі обговорювали, як служби реагують на виклики під час ракетних обстрілів і що відбувається за лаштунками рятувальних операцій. Під час спілкування з молоддю очільник департаменту надзвичайних ситуацій розповів про створення єдиного в Україні ситуаційного центру, побудованого під землею. Розроблений проєкт ситуаційного центру міста Харкова, який ми реалізували за 4 місяці. З моменту проєктування до його повністю технічного оснащення, ремонту і запуску. Були над
короткі сроки, оскільки в нас вже на той момент була попередня інформація, що можливо буде наступ цих сволот з Білгорода, і тому ми розуміли, що у нас взагалі часу немає. А ми ж розуміємо, що якщо ми будемо розуміти повністю оперативну обстановку в місті Харкові, то зможемо відповідно оперативно реагувати і якнайшвидше надавати допомогу людям. І найголовніше, що це пряме збереження життя і здоров'я людей. Тому такий центр ми побудували, він знаходиться під землею. На сьогоднішній день в нашому ситуаційному центрі представлені всі екстрені служби міста. Це ДСНС, це поліція, це екстрена медична допомога, це газова служба, це Укренерго, це наші сили безпеки і оборони в тому числі. Мої два відділи – це відділ моніторингу відеоспостереження і відділ оперативно-координаційний центр. Ситуаційний центр – це унікальний об'єкт, який забезпечує ефективну координацію дій рятувальних служб під час війни. Завдяки розташуванню під землею, центр може залишатися функціональним навіть у разі обстрілів, забезпечуючи безпеку команди та безперервність роботи. У нас є окрема спеціалізована система відеоспостереження. Це не ці міські камери, які по місту, хоча вони у нас також заведені до ситуаційного центру. Це саме спеціалізовані камери відеоспостереження, які повністю закривають периметр міста. На них встановлена спеціальна відеоаналітика, яка дозволяє автоматично виявляти місця прольотів з координатами і оперативно бачити всю цю картинку, яка відбувається на місці події. Тому у нас зараз час виявлення надзвичайної ситуації, включаючи там масштабні пожежі, прильоти, складає 20-30 секунд. Раніше це було 4-5 хвилин, поки хтось із заявників не зателефонує на телефон екстреної там допомоги або на телефон екстрених служб. Виявили прильот, дали координати. І зразу ситуаційного центру на відповідні чергові служби цих екстрених служб надходить інформація, де що прилетіло, які потрібні сили і засоби, і на місце виїжджають ці служби. Плюс виїжджає завжди наш штаб департаменту. Учасники зустрічі усвідомлюють, наскільки важливим є таке спілкування для розвитку їхньої свідомості і відповідальності. Обговорення реальних викликів, з якими стикаються рятувальні служби під час війни, допомагає молоді зрозуміти, як важливо бути готовими до надзвичайних ситуацій. Я вважаю, що ця зустріч важлива, аби ми як громадяни могли зрозуміти, з якими складнощами стикаються наші екстрені служби під час війни. Та дуже важливо залучати молодь на такі заходи, аби вони могли на власні вуха почути від істоків, щоб зрозуміти серйозність цієї ситуації. Ми усвідомлюємо, що безпека нашого міста – це не лише відповідальність нашої влади чи відповідних служб. Це відповідальність кожного з нас. І сьогодні кожен з нас має зробити усе для того, щоб внести власний вклад у безпеку нашого міста. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків новини. На вашу думку, за 3 роки Ігорю Терехову як меру вдалося зробити для міста, а що не вдалося? На мою думку, вдалося все зробити, тому що ми вистояли. Харків зміцнів, Харків став ще, напевно, більш видержаним і цілим. Все робиться на рівні професіоналізму, відстроюється, відновлюється буквально на наступний день з моменту розрухи, деструкції. Я вважаю, що Терехов зробив достатньо багато. Він дуже старається. Бажаємо успіху і хай робить місто ще краще. Саме я задоволена нашим мером. Сама декілька разів зверталася напряму до його приймальні і дуже задоволена, що вони швидко реагували і допомогли саме точечно. Також мені подобається, що не дивлячись на те, що місто дуже пошкоджене і кожного дня прильоти, дуже швидко все вирішується. Наше місто чисте і красиве. І все чисте. Одно, да, і не дивлячись ні на що, то я дуже вдячна меру. У порівнянні з іншими містами, ви знаєте, ну просто на користь нашого міста, принаймні, якщо порівняти по чистота Києва і чистота Харкова, ну вибачте, Харків це не то, що 100%, 200%, так що дуже задоволені. Дякую. Об'єднати харків'ян вдалося зробити. Він слідкує за порядком в нашому місті, продовжує ремонтувати понівічені будинки,
наголошує на тому, що Харків важливе місце для України, переймається за культурне життя в Харкові, продовжує виконувати свої обов'язки, залишається в Харкові. На мою думку, все здалося. Все подобається. Процвітає місто. Вдалося багато йому. Що міг, то зробив і робить. Благодарна йому. Він дбає про людей. Після обстрілів дуже швидко все прибирається і відновлюється. Ви задоволені роботою мера? В принципі, так. Да. Дякую. Я тут вже близько 2 років. Я сам з міста Вовчанськ, якого вже немає. Так, дивлюсь на наше місто Харків дуже положительно, будемо говорити. Я думаю, що мер Терехов справляється зі своєю задачею, і город підтримується, ремонти робляться, і дороги, і теплотраси, і все. Я думаю, можна оцінку йому поставити в цих умовах, що в нас іде війна, оцінку 5, по 5-бальній системі. Наразі я знаю, що досі працюють всі міські транспорти безкоштовно, так? Я гадаю, що це дуже добре, тому що такий час безкоштовні транспорти – це дуже класно насправді. Та й так, в місті чисто, незважаючи на те, що йде війна, в місті дуже чисто, гарно, місто процвітає, тому я вважаю, що Терехов – класний мер. Все працює в Харкові, магазини, ринки, вода, все є. На мій погляд, вдалося зберегти правила і устрій, який був до цього. В першу чергу це чистота, охайність міста, любов людей до свого міста, це обов'язково. А ще мені подобається те, що в нас безкоштовний транспорт. Це дійсно облегшує життя багатьом жителям, тому так. Бути ближче до людей – це завжди дуже добре. Дуже дякуємо вам. Будь ласка. Чемпіонат Європи з боксу серед молоді завершився у Софії тріумфом збірної України. Чоловіча та жіноча команди виграли медальний залік. Харків'янин, заслужений майстер спорту Юрій Захарєєв, забрав золото у вазі до 71 кілограма. Побивши суперників із Молдови, Болгарії та Ірландії, підопічний Сергія Данильченка, Віталія Ярового та Андрія Марчука у фіналі не залишив шансів литовському середньоваговику Олександру Трофімову. Фимчуку. Перемога одностайним рішенням суддів 5-0. Захарєєв – чемпіон Європи Ю-23. Всього українські боксери виграли у столиці Болгарії 8 золотих, 3 срібні та 3 бронзові нагороди. На чемпіонаті України з дзюдо у Львові харків'яни не озолотилися, але виграли срібну та бронзову медалі. Данило Кравченко піднявся на 2-у сходинку п'єдесталу. 18-річний студент фахового коледжу спорту боровся у вазі до 66 кілограмів і провів на місцевих татамі 5 зустрічей. У півфіналі він здолав майстра спорту міжнародного класу Карома Рандяна із Полтавської області, взявши реванш за поразку у фінальному поєдинку травневого кубка України. У фіналі головного національного турніру Кравченко програв киянину Микиті Голобородьку та удостоївся срібла. Це його перша в кар'єрі медаль дорослого чемпіонату України, тому особливо важлива та дорога. Готували Данила Кравченка до цього досягнення тренери Антон Логачов, Віктор Крівчач і В'ячеслав Блудов. Студент Національного юридичного університету Назар Вісков став у Львові бронзовим призером у ваговій категорії до 60 кілограмів. На шляху до фіналу він виграв 2 зустрічі, потім поступився киянину Артему Лисюку і втратив шанс поборотися за титул. У поєдинку за 3-тє місце Назар зустрічався ще з одним столичним дзюдоїстом Кирилом Самотугом і переміг його достроково за попередженнями. У листопаді Вісков захищатиме звання
звання чемпіона Європи Ю-23. Молодіжна першість континенту пройде у польському місті Піла. Бити чи не бити? Для харківських кікбоксерів це не питання. Нерішучість по расі подібна. На Кубку України ВАКО вихованці спортивних клубів «Мастер», «Ахілес», «Адреналін», «Файт Соул Тім» та «ДЮСШ» Центр бойових мистецтв здобули 16 золотих, 14 срібних та 7 бронзових медалей, що дозволило їм стати другими у загальному заліку. Втім, нічого нового у Хмельницькому не сталося. Коли спортсменів готують такі тренери, як Олег та Ольга Галищеви, Віталій Гагарін, Олексій Данчин, Кирило Савельєв, Євген Мінаєв та Денис Пірякін, результат завжди стабільно високий, навіть у найскладніших умовах. Компанію у трійці найкращих команд Кубка України збірної Харківської області склали кияни та господарі турніру. Всеукраїнські змагання з кікбоксингу ВАКО пам'яті Павла Орла, які також проходили у Хмельницькому, принесли харків'янам 48 нагород, 20 вищої проби. Склад «Адреналін» посів третє загальнокомандне місце. У змаганнях брали участь 355 спортсменів із 16 областей. Харківський футбол приростатиме тепер ще й академією «Тім Старс», якій виповнилося 2 роки. Цю подію юні футболісти, їхні тренери та батьки відзначили спортивним святом. Театр починається з вішалки, зірковий гала-вечір із спогадів. Що зроблено, як тренувалися, кого перемогли та де програли. Навіть швидкоплинний погляд назад надихає на майбутнє. Я проводив тренування на майданчику, і до мене підійшла мама і каже: «Ви тренер?» А я насправді просто тренувався. Ось, і вона підійшла до мене, каже: «Ви тренер?» І я, не роздумуючи, кажу: «Так, я тренер. Я тренер і можу тренувати». Ось, і після цього вони прийшли на перше тренування, прийшли на друге, на третє. І паралельно інші діти, які проходили просто поряд, вони дивилися і кажуть: «Ми теж хочемо прийти на тренування». І ось отак от крок за кроком все будувалося. Трудно було щось планувати, і ви розумієте, да, що зараз така скрутна подія, яка у нас відбувається. На жаль, я не міг тоді планувати. Я от просто, знаєте, брав і робив. «Тім Старс» не стоять на місці. Якщо в перший рік вони тільки тренувалися, то тепер беруть участь у турнірах і досить успішно, займаючи у 2 вікових категоріях лідируючі позиції. До речі, на святі досвід командного суперництва та взаємодопомоги здобули батьки футболістів, які змагалися з ними в естафетах. Мій син Мирослав, він душі, як то кажуть, не чає в цій школі. Він безмежно радий, і ми поряд з ним раді, що ми в цій школі знаходимося. І дуже вдячні і Микиті, і всім його тренерам за їхню таку, як душевне таке відношення до наших дітей. Разом із Микитою Фоменком в академії з майбутніми зірками від 3 до 12 років працюють Даніїл Цопа, Олександр Неведров та Владислав Приходько. Навчаючи своїх підопічних футболу, вони дають їм мрію, формують повагу до гри. 6-річний Дмитро Патрушев займається в академії майже 2 роки, каже, що йому дуже цікаво та всі тренування подобаються. Два роки – невеликий термін для академії, але певні досягнення є, і головне – це її вихованці, захоплені футболом. На завершення свята всі вони отримали пам'ятні подарунки та пообіцяли тренерам стати сильними гравцями і досягти великих успіхів. Як корабель називеш, так він і попливе. Я думаю, якщо називати корабель, то космічний. «Тім Старс», тому ми команда зірок, і
Я думаю, що у нас завдання, наша мета, моя, можливо, моя ціль і якась така місія, завдання для мене. Це я хочу для Team Stars, для нашого колективу, який ви, я думаю, побачили, да? У нас дуже дружний колектив, і для нас побудувати спортивний майданчик. Для того, щоб ми могли перейти на формат більш масштабніший, і я хочу сказати, що ми зможемо з цим справитися. Академія Team Stars відкрита до співпраці з потенційними партнерами і, звичайно, з обласною асоціацією та міською федерацією футболу. Олександр Шаріков, Олексинський, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.